Одна пальчикова батарейка, викинута на смітник, забруднює близько 20 квадратних метрів ґрунту або 400 літрів води. Саме зі старих акумуляторів і батарейок в оточуюче середовище потрапляє 50% усіх токсичних речовин. Щороку атмосфера та ґрунтові води України вбирають 40 кілограмів ртуті, сотні тонн сполук, кольорових і важких металів. Тож до Міжнародного дня землі Миколаївський зоопарк оголосив про старт акції «Я за чисту країну». Шановні миколаївці, встановіть у під'їздах та дворах будинків контейнери для збору використаних батарейок та акумуляторів. 23 квітня на площі перед зоопарком оголошується загальний збір використаного брухту. Звідти його відправлять на утилізацію. Долучайтеся до акції «Я за чисту країну».